які в то вірять, то що ж їм заперечувати то? Та, і, по-моєму, більші проблеми з прикриттям вулиць всяким ідіотизмом, типу, як суботу і неділю було з біганням по вулицям, чим ті всякі релігійні заклади. Ну, вони ж рідко бувають, і бувають вони дуже помірковані. Ну, у нас світська держава, в принципі. Я, в принципі, також чоловік, в принципі, віруючий, але то немає заважати людям мати заважати. Є свої місця десь, тому хай там. То не має бути культом, що то десь все має стати, бо йде пити це тут. Ну, якось я нейтральна до того. Хочуть люди, нехай собі якось, ну, не можу сказати вам якусь свою чітку позицію. Я навіть не знаю, ви знаєте, що тяжко сказати. Тому що в нас взагалі-то хресна хода буває один раз, по-моєму, в році. Я думаю, що це може бути. А більше таких якихось, щоб інші якісь концесії, я щось не знаю, ні, католики роблять. Католики роблять і греко-католики раз в рік. Ну, я думаю, що це може нормально. Та я думаю, що процеси не бувають кожен день, правда ж? Це на якісь свято, на якісь, ну там, на якусь дату. Ну що вони там прийдуть? Ну нехай 15 хвилин. Що то ж, кому заважаємо? Як я рахую, що ні. Та діло, що і люди бачать це, знаєте. Ну цікаво. Ні, я. Хай буде.